наказую. Отець, який перебуває в мені, він творить діла, що я їх роблю. Слава Ісусу Христу! Сьогодні вже в черговий раз маємо змогу пережити Хресну дорогу, яка традиційно організовується Хуським деканатом Мукачівської греко-католицької єпархії у місті Хуст. Хресна дорога є можливістю знову і знову прожити хресний шлях разом із Ісусом Христом і зрозуміти для себе у своєму житті не емоційно, там Христос помер за людей, за людство, за гріх, Христос помер за мене. За мій гріх, помер 2000 років тому, за твій сьогоднішній гріх. Таке розуміння смерті Христа, смерті на хресті, дасть нам можливість жити новим життям, змінити своє життя. І таке розуміння смерті Христа дасть можливість жити Україні по-новому, у мирі і злагоді.